Набагато теорії, про що таке взагалі докер. Я думаю вкластися у хвилин 15-20. Ми поговоримо про те, коли зручно використовувати докер, що таке взагалі докер. Потім ми порівняємо контейнери і віртуальні машини. Тут ми будемо говорити про контейнерну віртуалізацію взагалі, а не тільки про докер-контейнери. Потім розглянемо, як Docker використовує Linux ядро. Поговоримо про Docker клієнти, Docker Daemon. Після цього з'ясуємо, що таке імеджі і Docker контейнери. Потім розглянемо реєстрі і репозиторії. І після цього перейдемо до термінала і побачимо, як це все працює. Я покажу, як працювати з контейнерами, як їх запускати, зупиняти, видаляти, там атачитися до них і так далі. Потім я покажу, як створювати іміджі з існуючих контейнерів. Після цього ми запустимо дуже просту Web Hello World програму в контейнері і подивимося, як побачити, як вона працює в браузері на хостовій машині. І тут же я покажу, як мапити порти і папки з хостової машини на контейнер. Потім ми подивимося, як запустити теж просту MongoDB веб-програму у декількох контейнерах, як лінкуються контейнери. І тут я розкажу теж про Docker-файл і як білдяться імейджі з Docker-файла. І потім я покажу, що таке Docker Compose, як це все автоматизується за допомогою Docker Compose. Я маю на увазі, як білдити, розгортати багатоконтейнерні програми. В нашому випадку буде два контейнера. І в кінці ми подивимося, як швидко можна задеплоїти цю нашу програму, туду програму на Амазоні за допомогою Docker Compose. Добре, починаємо. Docker – це платформа для девелопменту, розповсюдження і запуску програм, використовуючи технологію контейнерної віртуалізації. За допомогою Docker ми можемо запускати процеси в ізольованому оточенні. Процесу, запущеному під Docker, здається, що він працює у мінімальному оточенні, хоча процес працює в тій самій операційній системі, що і решта нормальних процесів, він не бачить інших процесів, так само, як не бачить файлової системи і всього решта за межами контейнера. Для чого зручний докер? Наприклад, докер добре підходить для організації цикла розробки. Один з варіантів. Наприклад, розробники можуть писати код локально, ділитися своїм набором докер іміджів з колегами. Коли іміджі готові, їх відправляють на тестування. Після тестування можна іміджі всі відправляти прямо на продакшн і з них там запускати всі контейнери і наш application. Також Docker дозволяє простіше викладувати, розгортати програми. Ми можемо пакувати свої програми один раз і бути 100% впевненим, що програма запускається саме в нашій протестованій конфігурації, так як ми це робили локально. Давайте порівняємо віртуальну машину, звичайно, на основі гіпервізора з контейнером. Всі знають, що таке віртуальні машини, і переваги їх теж всі знають. Тому давайте зразу до недоліків віртуальних машин перейдемо. Обмеженням віртуальної машини є те, що вона має цілу операційну систему на борту і використовує RAM, процесор, дисковий простір хостової машини. Тобто ясно, що чим більше віртуальних машин ми запускаємо, тим більше ресурсів нам потрібно буде. Що стосується віртуалізації, яка базується на контейнерах, то тут використовується ядро хостової операційної системи для запуску багатьох гостьових інстансів.
кожний такий інстанс називається контейнером. При цьому кожен контейнер має свою власну файлову систему, процеси, мережеву інфраструктуру. Тобто зі сторони контейнер виглядає як віртуальна машина, але це не є віртуальна машина. Контейнер взаємодіє, як я казав, напряму з ядром операційної системи і є ізольованою програмною платформою. Всередині кожного контейнера ми інсталюємо нашу програму і всі бібліотеки, всі залежності, які необхідні для її роботи. Про переваги контейнерів. Контейнери набагато легші, ніж віртуальні машини. Вони запускаються майже миттєво. Нам не потрібно встановлювати ніяких гостьових операційних систем, тому що використовується ядро. Ми можемо запускати набагато більше контейнерів, ніж віртуальних машин. І при роботі з контейнерами у нас набагато більше портабіліті. І, як я казав, якщо ваша програма всередині контейнера працює локально на вашій машині, вона буде так само, абсолютно таким же чином працювати і на сервері. Тобто, ще раз, контейнери – це не віртуальні машини. Ми можемо розглядати їх як обгортку над Unix-процесом. Як я казав раніше, контейнери дуже легкі. На звичайному комп'ютері можна запустити, ну, кажуть, 100 плюс-мінус контейнерів, а на сервері до 1000. І контейнер має свою файлову систему, процеси, порти, тобто як, ніби як ізольований від навколишнього світу. Тепер, якщо ми говоримо про докер-контейнери, у склад докер-інфраструктури входить Docker Engine. Docker Engine – це шар, на якому працює Docker. Його ще ми можемо розглядати як lightweight runtime і набір інструментів, який управляє контейнерами, іміджами, їх білдить. Docker Engine складається з Docker демона, Docker клієнта, який комунікує з демоном, і REST API. Сюди також входить до Docker Engine. REST API використовується для комунікації з віддаленим Docker демоном. Я зараз буду казати про Docker демон і Docker клієнт. Що їх, зараз добираємося до цього. Docker Engine створює і запускає Docker контейнери, використовуючи namespace і control групи Linux ядра. Так, тепер пару слів про Docker Daemon, Docker Client. Docker має клієнт-серверну архітектуру. Ви, як кінцевий користувач Docker, працюєте з Docker клієнтом. Docker-клієнт, в свою чергу, комунікує з Docker-демоном, а Docker-демон, в свою чергу, і створює, запускає і розподіляє всі контейнери. Тобто всю основну роботу виконує Docker-демон. І клієнт і демон можуть працювати на одному хості, і також ви можете підключити клієнт до віддаленого Docker демона. Ну, я тут написав, що клієнт може як бути командлайн, так і гуішний кайтматік. Я кайтматік не роздивлявся, не знаю. Просто є такий гуішний клієнт. Тут я написав Docker version. Можемо зараз спробувати подивитися, тобто у мене і клієнт, і сервер працюють на одній машині. Так.
Так, ідемо далі. Що таке Docker контейнери і імеджі? Контейнери і імеджі – це взагалі головні сутності Docker. Імедж – це read-only template, з яких створюється контейнер. Імедж може створюватися або вами, або іншим користувачем. І всі імеджі зберігаються у Docker Registry, як, наприклад, Docker Hub. З одного імеджа ми можемо запустити багато однакових контейнерів. Також слід сказати, що імедж має леєрну структуру. Кожен леєр – це просто ще один інший імедж. І кожен леєр заблокований на запис і є read-only. Контейнери, як ми вже згадували, це ізольована програмна платформа. Ну, він містить все, що вам потрібно для того, щоб запустити вашу програму, і може базуватися на одному або багатьох імеджах. Тепер про те, як білдиться імеджі. Так як імеджі є read-only, для того, щоб створити контейнер, Docker додає read-write файлову систему над read-only файловою системою імеджа. І всі зміни пишуться у останній леєр. І для того, щоб зберегти стан цього контейнера, або іншими словами, створити свій імідж, зберегти всі дані, які ми маємо в новому контейнері, ми комітимо цей контейнер у новий імідж і таким чином заморожуємо ці всі зміни, які ми робили у контейнері. Також для створення імеджів можна використовувати докер-файли. Докер-файл – це просто набір команд, таких як, наприклад, з якого базового імеджа створювати новий імедж, яке додаткове програмне забезпечення встановлювати при створенні імеджі і так далі. При цьому треба сказати, що кожна команда – це окремий леєр у імеджі. І взагалі-то є різні best practices, як писати ці докер-файли для того, щоб оптимально створювати імеджі. Я пізніше покажу, у нас я буду створювати імідж з докер-файла, і ми там подивимося на те, як він додає ці леєри додаткові. Так, registry репозиторії. Registry – це набір репозиторіїв різних користувачів або вендорів. Кожен великий вендор має Docker репозиторій свій з імейджами для різних версій, наприклад, свого продукту. Для більшої безпеки можна використовувати свої власні реєстри, і також ясно, що є багато інших неофіційних публічних репозиторіїв різних користувачів, які можна скачувати і використовувати для запуску контейнерів, але ясно, що ніхто не гарантує безпеку, так як можна запустити контейнер, в якому буде запущено все, що завгодно. Ну, це, в принципі, все, що я хотів по теорії розказати. І невелике введення, що таке Docker. Тепер можемо подивитися, як це все виглядає у терміналі, і якщо, ну, якщо зараз є якісь питання, як можна задавати і по ходу, коли будуть якісь питання, можна задавати, я буду намагатися відповідати на них. Є якісь питання в когось? Добре. Давайте тоді перше, я покажу, ну, я буду показувати все-таки нічого такого занадто складного і сверхъестественного, просто всі прості команди, як взагалі працювати з докером і щоб мати уявлення, що це взагалі таке. Добре. Давайте попрацюємо з контейнерами. Подивимося, які у нас є імеджі до спочатку. У мене тут є два імеджа. Для того, щоб, наприклад, закачати якийсь імедж з репозиторія центрального, це Docker Hub буде,
використовується програма, команда Pool. Це назва репозиторія, це тег версія в даному випадку. Таким чином відбувається завантаження іміджа на локальну машину. Є. Ми можемо подивитися. Є наш репозиторій. Так, тепер як запускаються контейнери? Є команда run. Будемо запускати з ключами IET і IT. I це означає інтерактивний режим, T це псевдотермінал. Можемо дати йому ім'я цьому контейнеру, наприклад, тест Ubuntu, і дати, ми можемо дати image ID, з якого його запускати, можемо дати частину ID, так як він в даному випадку буде однозначно ідентифікувати цей image. Також ми можемо запустити, передати ім'я ось таким чином. Тобто назву репозиторія і тег. І для того, щоб ми не вискочили з контейнера, зразу ж ми маємо вказати якусь команду. Нюанс в тому, що всі контейнери зразу вбиваються, якщо там немає жодного процеса. Тобто, якщо при закінченні останнього працюючого процесу контейнер зупиняється. Так, тепер подивимося на наш контейнер, запущений. Для цього є команда ps, ось наш контейнер. Так, виходимо таким чином. Зараз у нас немає запущених контейнерів. Бачимо, щоб побачити, які контейнери є взагалі, запущені і не запущені, використовується ключ A. Тепер ми можемо стартанути контейнер, який потушений таким чином. Docker start. 3B таким самим чином можна або повністю, або частину. Є, він стартанув. Тепер він працює в демон режимі або detach режим. Для того, щоб заатачитися до контейнера, є команда exec. Ми також вказуємо, куди ми хочемо тачитися, і також вказуємо програму, що команду, яку ми хочемо виконати, щоб не вивалитися з контейнера зразу. Все. І тепер, якщо ми зараз ми вийдемо з контейнера, exit, він не зупиниться, тому що ми до нього атачилися, коли він працював в демон режимі. Для того, щоб зупинити, ми робимо Docker stop наш контейнер. Все. Контейнер потушили. Тепер давайте подивимося, як створити свій власний імідж. Подивимося, що у нас тут є. Давайте запустимо контейнер ось цього іміджа.
є. Що це у нас? Це у нас Ubuntu. Подивимося, наприклад, зробимо якісь зміни в контейнері. Фласка немає. Можемо його встановити. Є. Тепер для того, щоб є у нас наш контейнер. Тоді, коли я раню контейнер і не даю йому ім'я, він вибирає, докер дає їм імена ось такого от вигляду рандомного. Тепер для того, щоб закомітити, я просто візьму докер. Я можу його не зупиняти, цей контейнер. Docker commit container ID і назву свого імейджа. Я хочу його назвати Python і Flask, наприклад, дати йому тег. Так, є. Тепер Docker images. Ось наш є імідж. Давайте запустимо з цього імейджа наш контейнер, побачимо новий контейнер, побачимо, що там дійсно є ці зміни. Наприклад, name я йому дам Flask. Це ID імейджа. Так. Ми до нього заатачились, я щось не побачив. Добре. Python. Є. Тобто це той наш контейнер, з яким ми працювали. Тепер цікаво подивитися про леєри, які я казав раніше. Давайте подивимося на леєри. Це можна зробити за допомогою команди History. Це нам покаже всі леєри цього. А, ні. Docker History і що? Так, є. Ось це наш основний контейнер, імідж, з якого ми робили це все. Ось його ID Python 3.5. Він такий самий. І поверх цього леєра у нас створився новий леєр з нашим фласком. Є. Так, тепер давайте спробуємо запустити просту програмку Hello World. Так, у нас тут уже фласк стоїть. У мене є тут така дока. Я склоную його. Так. Є. Ось ця наша суперпрограма. Виглядає вона ось так. Тобто просто hello і все. Для того я її зараз можу запустити, але я не зможу
Нічого побачити на хостовій машині, тому що я не відкривав порти для цього контейнера. Для того, щоб подивитися, як вона працює, давайте знову закомітимо цей контейнер уже з нашою програмою в новий імідж. Так, і тут можна дати ім'я іміджа, тому що там він коміт не дасть ніякого імені. Так, є. Тепер Docker Images. Тест Flask є наш імідж. Звідси вийдемо. Він нам цей контейнер не потрібен. Тепер ми можемо запустити новий контейнер з нашою програмою з цього іміджа. І при цьому ми маємо змапити порти. Робиться це так. Docker. Flask. Наш імідж, наша команда і наші порти. За допомогою ключа мінус P, наприклад, якісь там 777 і 5000, тому що Flask запускається на цьому порті. Є. Тепер перейдемо. Сервер. Все, всередині контейнера працює наша програма. Тепер на хостовій машині ми спробуємо подивитися. Є. Бачимо, що на хостовій машині ми бачимо, як працює програма в нашому контейнері. Так, добре. Тепер я би ще хотів показати, як мапити папки з хостової машини в контейнер. Наприклад, створимо якусь папку. Наприклад, Docker. Є. Створимо якийсь файл. Є. І тепер ми з цього контейнера давайте теж вийдемо вже. І тепер теж таким самим чином запустимо наш контейнер. Тут ім'я поміняємо, тому що він зараз ругнеться, що таке ім'я є. І змапити ось цю папку можна з двома ключами мінус В. Я її скопіюю. Наприклад, Docker буде папка називатися на контейнері. Є. Тепер, якщо ми захочемо перейти в цю папку, ми побачимо, що наш файл є в контейнері. Можемо його видалити на хостовій машині. Немає нічого, і тут теж немає нічого. Тобто все, що ми змапили, воно видно з Docker контейнера. Добре. Тепер перейдемо до того, як лінкувати контейнери. Контейнери можуть між собою лінкуватися. Наприклад, програма в одному контейнері, а база даних може бути в іншому контейнері. Я зараз розгляну
просту програму. Програма буде, як я казав, в одному контейнері, MongoDB буде в іншому контейнері. І ми спробуємо. Розібратися. Так, я вийду звідси, подивимося, що у нас є. У нас куча контейнерів. Ми давайте їх, мабуть, видалимо. Docker RM. Так, і ключ F я дам, тому що якщо контейнери запущені, я їх не зможу видалити. Ключ F, це називається force, він форсом видалить їх. Все, немає у нас контейнерів. Добре, зараз я хочу зробити один. Зараз я це видалю. Склонуємо. Нашу MongoDB програму. Ось наша програма. Ну, я не знаю, показувати її чи ні. Можемо подивитися. Дуже все просто. Там пару роутів, щоб показати. Це to-do програма, тобто список справ простий, просто щоб показати, як додавати дані там в якусь базу. Ось це наш докер-файл. Він виглядає таким чином. Докер-файл – це набір команд, які нам потрібні для того, щоб збілдити імідж. Це команд, ну, це найпростіший докер-файл, є набагато, ясно, набагато складніші і більші. Це просто для того, щоб показати смисл. Це з якого іміджа ми будемо, з базового іміджа робити контейнер. Ця команда додасть всі файли з поточної директорії в директорію to-do. Таким чином ми встановимо робочу директорію, тобто при запуску контейнера ми будемо зразу переходити сюди. І таки цією командою я встановлю Flask, PyMan, PyMongo і Unicorn. Добре, так, Docker Images. В принципі, давайте я видалю ось ці, щоб вони нам не заважали. Є. Білдиться імідж таким чином. Docker build. Дамо тег цьому імиджу і папку, з якої все тягнути. Це поточна папка. Папка, в якій знаходиться Docker файл. Таким чином відбувається build image. Є Docker images. Ось наш імідж створений. Тепер давайте подивимося на леєри. По-перше, ще раз подивимося на Docker файл сам.
Так. І по-друге, Docker History, ось цей імідж. Ми бачимо, що ось наші леєри, які відповідають кожній команді. Ось це наш Python 2.7. І ось це кожен наступний імідж, це наша команда з докер-файла. Так, є. Вийдемо. Так. Тепер давайте розберемося з лінкуванням. Коли ми встановлюємо Docker, він створює свої мережі. Давайте їх побачимо. Network. Цих три мережі. Ці три мережі – це частина імплементації докера. Коли ви запускаєте контейнер, ви можете використовувати флаг --net для того, щоб вказати, яку мережу має використовувати контейнер. Дефолтна мережа – це ось ця от bridge мережа. І ми можемо побачити цей міст як частину мережевого стека нашої хост машини. Якщо ми запустимо ifconfig, ось це ось docker 0, це ось наш цей от bridge. Якщо ми хочемо, щоб наші контейнери працювали ось у цій дефолтній мережі, ми повинні коннектити наші контейнери за допомогою флага --link. Цей флаг legacy, і зараз це не рекомендую. Ну, спочатку спробуємо таким чином, потім я покажу ще один спосіб. Для того, щоб до чогось... Так. Docker. Що у нас тут є запущено? Нічого. Для того, щоб злінкувати два контейнера, давайте спочатку запустимо MongoDB. MongoDB image Mongo. Цього іміджа у нас немає. Зараз побачимо, що відбудеться в тому випадку, якщо немає іміджа, він не може знайти локально, і тому він перевіряє в центральному репозиторії. Якщо його там знаходить, він його закачує. Це офіційний MongoDB репозиторій, тому він його знайшов і закачує його. І з нього запустить зразу ж контейнер наш. Є. Ось наш імідж. Подивимося. Ось наш контейнер. Відкритий порт 2017 працює на цьому порту. Тепер для того, щоб запустити наш контейнер з програмою, зробимо таким чином. Docker run, таким зайдемо в нього, дамо йому ім'я webapp, link, це цей ключ, про який я говорив, з чим лінкувати, mongodb, ось ім'я. Тепер відкриємо порти для того, щоб наша програма, щоб ми могли щось побачити. Відкриваємо 5678, так само
тобто не змапимо, назвемо наш контекст, з якого тепер з якого іміджа ми це маємо створювати. І команда, щоб не випасти. Так. Mongo. Є. Подивимося на наші контейнери. Ось вони, наша Mongo і наш веб-веб-ап. Відкритий порт 5678. Програма запускається через цей файлик. Є. Для того, щоб побачити це, йдемо на в браузер 5678. Наша програма. First title, first to do. Submit. Є. Тепер давайте зайдемо в Mongo контейнер і в самому шелі Mongo додамо ще якусь лінію, там запис. Як ми знаємо, це ми робимо таким чином. Docker exec, до чого ми атачимося, і команда є. Ми всередині Mongo контейнера запустимо shell. Так, тепер в shell подивимося, що у нас тут є. Є. Наша база ось це. Є. Тепер подивимося, з чим нам працювати. Items. Подивимося, що в базі записано. Так, ось цей наш запис. Тепер додамо якийсь запис. Наш запис доданий. Тепер, якщо ми подивимося тут, він у нас є. Тобто бачимо, що як програма, наш application злінкований з контейнером MongoDB. Взагалі-то зараз не рекомендується використовувати дефолтний цей бридж, і рекомендується уникати цього способу лінковки контейнерів, рекомендують створювати свої бридж мережі. Давайте це швиденько, це не займе довго часу. Я покажу інший спосіб, як можна злінкувати контейнери. Так, Docker PS. Давайте їх видалимо, щоб вони не заважали. Так. Є. Давайте ще раз подивимося на наші мережі. У нас три мережі. Створимо свою бридж-мережу. Це робиться таким чином. Docker Network Create. Так, driver bridge.
і назва контейнера, наприклад, Isolated Network. А, стоп. Є. Ось наша мережа. Тепер у нас я побував всі контейнери. Нашої програми по суті зараз немає. Для того, щоб запустити знову нашу програму, зробимо таким чином. Docker run -- вкажемо нашу мережу, пару ключів, ім'я дамо нашому контейнеру MongoDB і вкажемо з якого іміджа. Так, знову Docker. Є. Подивимося на нього. Запущений. Тепер другий контейнер з нашою програмою. Все так само. Ім'я йому дамо знову WebApp. З нашого іміджа. З нашого іміджа WebApp. Так, і знову нам не забути відкрити порти, щоб ми мали доступ, як на це подивитися. Є, так, два у нас запущено. Контейнера 6789 не працює, тому що нам треба заатачитися і запустити нашу програму. Не run, а exec. Наш WebApp. Тепер він запускається Python. Так, є. Тепер він його побачив. Тут нічого нема, тому що це зовсім інша уже якби запускали з нуля. Добре. Побачили, як лінкуються контейнери. Тепер подивимося, що таке Docker Compose. Так, я знову хочу видалити всі імеджі і непотрібні контейнери, щоб ніби як з нуля почати. Docker PS. А, нічого нема. І імеджі. Видаляється імеджі за допомогою команди RMI. Видаляємо цей імедж. Видаляємо цей імедж. Бунт теж можна видалити. Питони я не видаляю, тому що якщо нам треба буде закачати, вони там довго будуть закачуватися. Є. Добре. Зараз ми всередині нашого репозиторія. Подивимося. Так, Docker Compose встановлений. Є. Тепер подивимося на Docker Compose файл.
що він себе представляє. Значить, це файл. Docker Compose — це взагалі інструмент для опису і запуску мультиконтейнерних програм. Із Docker Compose ви створюєте Compose файл такого от вигляду, в якому ви описуєте і конфігуруєте всі сервіси. І потім, використовуючи там буквально дві команди максимум, ви білдите і запускаєте всі сервіси. Все те, що я робив руками, ми зараз спробуємо зробити це швидко. Це, значить, у нас це от нібито аліаси для кожного нашого контейнера. Тут ми вказуємо, як для наших імеджів, тут ми вказуємо там, які команди виконувати при запуску, при старті контейнера. Тут ми мапимо порти. Ця команда показує нам, що лінкувати. В даному випадку ми лінкуємо цей аліас. Давайте подивимося, як це працює. Так, для того, щоб збілдити всі імеджі, є команда Docker Compose. Docker Compose Build. Є. Тепер для того, щоб запустити все це, що я робив, ми робимо Docker Compose App. Да, видалили Mongo, він затягує знову Mongo. Є. Дивимося. Ось наші контейнери. Все, що ми вказували в наших докер-файлах, докер-композах, у нас є. Можемо подивитися на нашу програму. Бачимо, що працює так само, як і раніше. Все, ось таким чином використовується Docker Compose. Все дуже гарно і легко. Тепер Amazon. Це, я сподіваюся, що зараз я це швиденько покажу, як можна це все задеплоїти. Немає у мене ніяких інстансів. Я створю T2 Micro Instance. Давайте створимо новий ключ. Docker. Я його скачав. Хай він запускається. Ми поки що перейдемо. І подивимося на наш файл. Взагалі-то рекомендується цим файлом робити ось це. А, чекайте, який човн, чмод.
є. Тобто ми змінили йому permission, він read-only. Подивимося на наш інстанс. Є він запущений. Наша програма працює на порті 5678. Нам треба відкрити цей порт на інстансі. Робиться це таким чином швиденько. Чи ні, там 6789, здається. Да. Відкрили. Є. Тепер давайте затачимося на цей інстанс. Так, Docker Pem, де там юзер називається ось таким чином. Є це два юзер на машині. На машині ось ці. Так. В чому проблема? Посмотреть, какому пользователю принадлежит ключ. Ясно, я ж там йому човен робив, та випадково добре. Так. Зені. Так, є. Тепер ще раз. Є. Так, ми на машині. Подивимося, що тут за система стоїть. Це у нас Red Hat. Так, давайте зразу змінимо. Пароль. Так. Перезайдем. Є. Тепер встановимо. Встановимо наш git docker sudo yum install git docker. Так. Є. Тепер для того, щоб нам не робити sudo docker, ми можемо зробити таким чином. Додамо наш юзер в докер групу. Sudo usermod -a gen docker і наш юзер. Є, давайте ще раз перезайдемо. Так, добре. Тепер
подивимося. Подивимося, що у нас Sudo Service Docker Status. Sudo Service. Він не запущений. Запустимо його. Подивимося. Є, він працює. Тепер нам треба встановити Docker Compose. Sudo pip install. Docker. Так, є. Ще разок склонуємо наш репозиторій. Є. Тепер робимо Docker Compose Build. Все те саме, що ми робили локально, тепер ми це робимо на нашому інстансі. І тепер піднімаємо наше все. Є. Наша машина має ось такий адрес. І ми зайдемо на неї. Бачимо, ми на Амазоні запустили нашу мега-програму. Все, в принципі, це все, що я хотів показати. Якщо є якісь питання, спробую відповісти. Привіт. Привіт. Дивись, в мене є питання на рахунок... рахунок докера, ну, тобто, чи ти пробував піднімати контейнери на самому Амазоні, користуючись сервісом, не створюючи машину і сітушну, а просто, ну, є такий сервіс, зараз тобі скажу, як називається, EC2 контейнер сервіс. Чи не пробував ти за допомогою нього піднімати контейнер? Чесно кажучи, ні. Я не пробував цього. Ну, я, чесно кажучи, навіть не знав про це. Я для себе буду мати на увазі і подивлюся, що це таке. Тому що... Ну, в мене та сама ситуація, я також не пробував, але, ну, думаю, може ти знаєш. Ні, я не знаю. Треба буде подивитися, що це таке. Не знаю, що це таке. Ну, відкрий свою консоль EC2. Тобто Amazon AWS. Так. В браузері. Ага. От, заходиш, ну, якби на в лівому верхньому кутку нажимаєш. Ні, вище. Ага. В
вище Ну, на цей давайте. квадратик, кубик Ага. нажимаєш. Так. І зараз маєш побачити. А, окей. А це воно? Ні, не то. У мене інакший дашборд. Окей, Франк, ти в Франкфурті. От, бачиш, там, де комп'ют знизу, є EC2, і знизу EC2 контейнер сервіс. Ага, я Оце бачу. Він. Так. Добре, цікаво. Дякую за інформацію. Нема за що.